Ми почуємо міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Руслана Стрільця з його вступним словом, тому що це вкрай важливо, що Україна зробила за 23-й рік і які плани на 24-й, зокрема, і в питанні євроінтеграції. Пане міністре, прошу, сцена ваша. Дякую дуже всім, шановні гості, шановний прем'єр-міністр України, шановний голова Офісу президента України, шановні міністри, шановні наші міжнародні гості. Я можу сказати, що цей форум дійсно є міжнародним, тому що ми сьогодні в залі маємо хороших друзів України, тих, хто постійно нас підтримують. Мої друзі – це міністр довкілля Молдови, міністр довкілля Румунії і екс-міністр довкілля Бразилії. Також з нами онлайн буде сьогодні міністр довкілля Болгарії. Болгарія – це є однією з країн, яка підтримує пункт 8 формули миру і головує з німецькими партнерами і з фінськими партнерами по цьому пункту. Можу сказати, що форум дійсно є продовженням жовтневого форуму United for Justice, United for Nature. Це єдина парасолька. Ми плануємо United for Nature зробити системним, плануємо його зробити секторальним і плануємо його зробити основою для обговорення надважливих питань не тільки для України і не тільки для Європи, а й для всього світу. У 2023 році ми отримали оцінку Єврокомісії за пророблену роботу та довели здатність України успішно впроваджувати довкіллєві реформи навіть попри війну. Ми плануємо зберегти цей прогрес у цьому році. Наша дорожня карта 2024 – це той звіт, який ми отримали від Європейської комісії. Впевнений, що сьогодні нашою командою буде окреслено вектори руху до нових реформ. Торік на конференції разом з німецькими партнерами ми запустили кліматичний офіс. На COP28 презентували наше бачення кліматичної політики всьому світу. 2024 рік для України – це однозначно рік початку кліматичного діалогу. Інтеграція України у світовий кліматичний порядок денний – це не тільки про євроінтеграцію, це про підготовку України до входження в кордони механізму СІБАМ. В тому році Україна вже отримала статус спостерігача в цивільському процесі. Ми взяли курс на стандартизацію та впровадження найкращих доступних технологій. Тепер замість зволікання часу на переговори про відстрочки СІБАМ для України, ми маємо зробити дієві кроки і завершити їх у 2026 році. Навіть під час війни разом з народними депутатами, разом з парламентом ми спроможні ухвалити необхідне законодавство та дати можливість промисловості здійснити перші тестові операції на ринку СТВ, щоб зрозуміти, як працює цей ринок. Для цього з 2025 року має запрацювати пілотна національна система торгівлі викидами. Вже в цьому році повноцінно запрацює система моніторингу, звітності та верифікації викидів парникових газів. Сьогодні ми дооцифровуємо останній важливий її елемент – це подання звітності операторами установок. Як сказав президент України Володимир Зеленський, важливо, щоб бізнес в Україні виконав свою частину домовленості, сплачував податки, працював легально, в білу, поважав працівників і працівниць і не працював з Росією. В свою чергу, ми повинні створити умови легкого переходу бізнесу на високі європейські екологічні стандарти. Зелений перехід має бути легким та доступним. Також ми плануємо завершити процес закріплення нашої співпраці зі Швейцарією та Японією в рамках статті 6 Паризької угоди. Викуп українських надлишкових квот цими країнами стане додатковим джерелом зелених інвестицій для відбудови нашої країни. Екологічна безпека та збереження живої природи – це саме те, що запропонував усьому світу президент України Володимир Зеленський у пункті 8 формули миру. І саме це має стати метою реформування Державної екологічної інспекції України. Менше ніж через місяць ми перетнемо дворічну позначку нашої масштабної боротьби за свободу.
Працівники сфери екоконтролю роблять те, що не робив до цього ніхто у цивілізованому світі. Обрахунок збитків, про які ми інформуємо сьогодні весь світ, це робота державних екологічних інспекторів. Війна стала лакмусовим папірцем для сфери екологічного контролю. Сьогодні буде презентовано реформу державного екологічного контролю в Україні. Ми повністю змінюємо підхід до контролю у довкіллєвій сфері. Ми прагнемо перейти від системи точкового контролю підприємства до системи моніторингу та збереження частини екосистеми, яку потенційно знищує забруднювач. Від системи очікування заяв і скарг до системи щоденного моніторингу потенційного впливу. 2023 рік був надскладним роком для водної сфери України. Україна прийняла на себе удар найбільшої техногенної катастрофи з часів Другої світової війни. Ми опинилися на порозі гуманітарної кризи. Втрачений об'єм води Каховського водосховища дорівнює потребам у воді України на півтора роки. Питання сталого водокористування та доброго стану вод є питанням національної безпеки нашої країни. В умовах воєнного бюджету ми маємо знайти шлях збалансованого використання водних ресурсів та забезпечити доступність води для кожного українця. Мета створення Національної акціонерної компанії «Вода України» – це застосування прозорих ринкових механізмів для бізнесу та доступна та якісна вода для людей. У 2023-му відбулася реформа сфери надрокористування. Наша задача на цей рік – встановлення Держгеонадр як сервісної служби європейського зразка за принципом єдиного вікна. Ми маємо з одного боку створити зручний сервіс для бізнесу, з іншого – держава має оцінити вплив на довкілля ще до початку такої діяльності. Крім того, сьогодні вкрай важливо розпочати діалог на національному рівні щодо декарбонізації видобувної галузі. Як зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, реформа лісової галузі вже дає свої результати. У 2023 році прибуток зріс у понад 2 рази до 3 мільярдів гривень. Вже ефективно працює низка цифрових продуктів, серед яких лісорубний квиток та сертифікат походження деревини. Станом на сьогодні онлайн видано майже 5 тисяч сертифікатів про походження деревини та понад 10 тисяч електронних лісорубних квитків. Це, в першу чергу, запобіжники незаконним рубкам лісу та непрозорості ринку деревини. Фактично, ці інструменти, вони фактично завершують реформу цифровізації лісової галузі. Наші цілі на найближчий період – перехід до лісівництва, наближеного до природнього. Переробка деревини має бути в Україні за європейськими стандартами, з робочими місцями та податками в Україні. У 2023 році прибуток від власної діяльності наших національних природних парків збільшився у рекордні 7 разів. І це результат лише операційного втручання. Ми маємо припинити будь-які дискусії та нарешті ухвалити законодавство, яке забезпечить якісний, сучасний менеджмент об'єктів природно-заповідного фонду. До кінця 2024 року по спливу 10 років Межигір'я відкриє свої двері для відвідування саме як державна установа, як парк-пам'ятка загальнодержавного значення. Те, що було вкрадено Україні, українців, ми нарешті повертаємо в державну власність. Найбільший пам'ятник тоталітаризму та корупції в Україні, маєток та угіддя президента-втікача тепер працюватимуть для кожного українця. Земельні ділянки Межигір'я вже переведено до категорії земель природно-заповідного фонду. Впевнений, що в цьому році ми завершимо цей процес. 2024 рік має стати роком продовження реформ євроінтеграційних зрушень та нових сучасних підходів у сфері захисту довкілля. Я дякую всім партнерам за спільну роботу. Дякую всім, хто сьогодні з нами і не тільки в цьому залі. Дякую всім, кому не байдуже. Слава Україні! Слава! Дякую.